Etsy. Успішний лістинг не продає. Що робити? Вітаю вас, друзі. З вами Прохорібська Світлана. Надважливе запитання, рубрика «Запитання-відповідь». Etsy-магазин з 20-го року має зірковий статус продавця. Більше 500 лістингів. Частину з них не знаходжу на Etsy. Ті, що продавали в 2 роки, не продають, продають тільки нові. Чи варто тримати стільки лістингів, чи старі з продажами і відгуками перевипускати як нові? Друзі, щоб відповісти на це запитання, згадуємо, як зараз працює Marketplace. Ми зараз у режимі Gift Mode, плюс як працює видача по Etsy SEO. Працює на основі тегів ключових запитів та кількості та якості відгуків продажів. Тобто, чим більше продажів, чим більше відгуків, лістинг буде показуватись краще. Що потрібно допрацювати, що ми можемо зробити, що ми можемо зробити в лістингу. Редагуємо. Блок перший. Редагуємо перше фото, тайтл, опис, 13 тегів. Дивимося статистику по лістингах, звіряємо статистику по ключовим запитам минулого року, цього року. Визначаємо, де у нас прогалини, працюємо з базовими ключовими запитами. І додаємо gift mode, подарункові ключові запити. Якщо ви новачок, у вас статистики немає, ви правильно визначаєте ключові запити, базові, і додаєте подарункові. Ви з ними працюєте. Відредагували лістинг, виставили. Після цього запускаєте що? Акції, рекламу, якщо є можливість. Акції хоча б на 10%. Ми з вами гортаємо сторінку видачі по Etsy, і ми бачимо, як багато бестселерів ідуть з якоюсь певною рекламою. Звертаємо на це увагу. І третій блок роботи обов'язковий. Третій блок роботи робимо одразу після оновлення, виставлення нового лістингу. Ділимося в соціальні мережі цим лістингом. Тобто робимо пости в соціальних мережах, таких як Pinterest, Twitter, Facebook, YouTube, там, де є відкрите посилання на ваш лістинг, і чим більше ось таких посилань, тим швидше ваш лістинг проіндексують, побачать і будуть видавати клієнтам пошуковики. Друзі, хто ще не читав, не розібрався, оновила книгу про Pinterest «Перші кроки», про просування ваших товарів за кордоном в США. Ця книга підходить і для Etsy-продавців, і для бізнесу, а для Etsy-продавців є окремо 500 групових дошок для того, щоб ви швидше також просувалися на Pinterest. І частина головна відповіді на це запитання. Чи варто тримати стільки лістингів, чи старі з продажами і відгуками перевипускати як нові? Старі лістинги редагуємо, докручуємо, робимо все можливе, щоб вони працювали. Чи варто тримати 500 лістингів? Друзі, просто так зараз тримати 500 лістингів не працює, ви це самі бачите. З тими 500 лістингами час від часу регулярно потрібно працювати, оновлювати їх, додавати посилання, нові посилання з соціальних мереж. Друзі, чи ви звернули увагу? Save and Share, чи ви включили цю функцію, коли Etsy пропонує вам приводити з соціальних мереж клієнтів, зверніть на саме посилання. Там воно зараз інше. Раніше у вас посилання розпочиналося від Etsy сайту, а тепер воно розпочинається від назви вашого Etsy магазину. Тобто ми по-новому будемо працювати над ось цією масою нових посилань. Тобто зміни на Etsy відбулися видимі та невидимі. В кінці року ось це додалось Save and Share. Ще ось це може бути причиною, чому частина лістингів просідає. Тому що як у вас були, наприклад, лістинги проіндексовані по одному, зараз маємо проіндексувати їх трошки по-іншому, плюс нове у вас буде посилання, плюс gift mode, додати подарунковий режим. Друзі, чи зрозуміло, чи не зрозуміло, якщо є якісь запитання, напишіть, будь ласка, під відео. Якщо вам потрібні книги, консультації, під відео напишу. З вами була Прохорівська Світлана. Слава Україні!